Вибори практично на порозі, тож політичні сили використовують усі можливості для агітації. Коли її можна розпочинати та вносити заставу, в студії відкритого розповість кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку Надія Міхно. Доброго дня. Вітаємо вас, Надія. Розкажіть, будь ласка, коли політичні сили зможуть офіційно розпочати свою агітаційну кампанію? Так, дійсно, ми вже знаємо, що у вівторок, 15 вересня, розпочався процес офіційної реєстрації кандидатів на посади мера, селищних голів, міських голів. Але передвиборчу агітацію кандидат може проводити лише з наступного дня, після того, як прийнято відповідною територіальною виборчою комісією рішення про його реєстрацію. Жодним днем раніше не можна стартувати. Чи є вже випадки порушення цих норм? Так, дійсно, експертне середовище, всі, хто моніторить ход виборчого процесу, зазначають, що так, є фальстарти, вже починаються вони по Україні, зокрема, і там Дніпропетровська область, Дніпро не є виключенням. Ми бачимо, що, наприклад, якщо ми візьмемо наше місто Дніпро, то не всі потенційні кандидати, наприклад, у Дніпрі, вони дочекалися відповідного моменту. Місто вже декілька тижнів, воно рясніє новими обличчями, вже знайомими всім обличчями. Потенційні кандидати на посаду мера з'являються на бікбордах, розміщаються певні плакати, борди на вулицях міста. Ми бачимо, що по області вже встановлено білборди з певною, як ми можемо її назвати, політичною рекламою, наметами, так званими агітаційними. Але, в свою чергу, ми маємо зазначити, що це не пряме порушення, бо агітація за конкретну особу, вона наразі відсутня. Це більше до питання порушення виборчої етики, так, яка існує загалом в Україні та в світі. Тобто ми можемо говорити, що ця норма виборчої етики, вона не прописана, вона не регулюється, але вона використовується незалежно від того, президентські, парламентські чи місцеві ці вибори, і що ця норма регулює. Ця норма регулює, що на рівні виборчої етики не радять експерти, загалом всі політичні практики застосовувати непряму агітацію. Тобто навіть без агітування за конкретну особу, наприклад, до непрямої агітації можна віднести ті самі борди, які не агітують, але містять символіку тієї чи іншої партії, або презентують певний проект того чи іншого кандидата, який буде потенційним. Наразі є, наприклад, потенційним, але всі знають, що він планується, там, наприклад, балотуватися там на будь-яку посаду міського голови або селищного голови, або іншого рівня. І ми бачимо також, до напрямої агітації можна віднести і певні програми, які стартують. Наприклад, програми, там, що ми бачимо в Дніпрі, стартанула програма з 14 вересня щодо безкоштовних онлайн-консультацій лікаря. Навіть громадянська мережа «Опора», яка займається системним моніторингом виборів, вона зазначає, що в ході там надання цієї програми збираються персональні дані, паспортні дані, номер телефону, і тому громадянська мережа «Опора» звертається на це увагу і каже, що це може мати ознаки так званої сітки. Також до прихованої, наприклад, агітації, непрямої агітації, та сама мережа «Опора» відмічає, що в Дніпрі, наприклад, присутня певна символіка серед співробітників соціального захисту Дніпра, яка на 70% співпадає там з символікою певної партії. Так? І, відповідно, це також є певним непрямим агітаційним вже процесом. Крім того, велика кількість, ще раз зазначу, плакатів, бордів у місті вже з відомими обличчями і з партійною символікою кожної політичної партії. Ви тільки що перерахували види непрямої агітації, які використовують політики на Дніпропетровщині, а які ж види прямої агітації? Пряма агітація – це безпосередньо, коли рекламна продукція, сітілайти, борди містять заклик голосувати за певну партійну систему або за певного кандидата, за певну особу, да, політичного суб'єкта. І з закликом голосування, якщо це плакати або агітаційні матеріали, які розміщують інформаційного характеру, це є непрямою агітацією. Так, ми сприймаємо це як старт вже агітаційної кампанії, але якщо не відсутні заклики щодо підтримати, проголосуйте, оберіть мене і тому подібне, це є непрямою агітацією. А коли ми дізнаємося остаточні списки кандидатів на місцевих виборах?
закінчується реєстрація, вже ми побачимо, що наприкінці наступного тижня ми будемо бачити закінчення реєстраційного процесу. До 24-25 вересня має цей процес завершитися і поступово на наступному вже через тиждень, але якщо так взяти з запасом через 10 днів, ми повністю вже можемо поринути у процес передвиборчої агітації вже на офіційному рівні, і там вже буде питання, які технології будуть застосовуватись. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у студії була Надія Міхно, кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку. Говорили про старт офіційної агітаційної кампанії, випадки передчасної, прямої і непрямої агітації політичними силами регіону.